Мої вітання всім небайдужим. З нашою вельвешником приключилась страшна історія. У квітні місяці козаки виходили з позиції на ній, почався обстріл, зацепились вони під Доном, вилетіло масло, зупинятися не можна було, проїхала вона без масла, поки не стукнув мотор. Одному з бійців дають команду: евакуатор, і супроводжаєш разом з евакуатором на Дніпро. Там повинна була зустріти якесь СТО. Поки вони їхали, зв'язок з цим СТО пропав. Командир дає бойову задачу: евакуатор, місто Київ, Дарницький район, домовився там через знайомих з СТО. Автомобіль простояв в Дніпрі 4 години, в ньому перебував військовослужбовець. Потім грузять її на евакуатор, і боєць вместе з евакуаторщиком їдуть на СТО, в Дарницю. Машина прибуває 22.04 в 21.19. Козак якийсь там прийняв. Пожали вони руки, і боєць поїхав додому спати. Вранці дзвонять командиру і кажуть: ми відкрили капот, а там нема акумулятора. Всім цим ніхто не почав розбиратися, тому що війна така. Командир не мог подумати на свого підлеглого, що він з бойових, виходить, 100 тисяч, вкрав акумулятор і продав його за 500 гривень. Потім сталася ще більш цікава історія. Автомобіль пробув до червня місяця СТО, знайшло мотор, встановило, приїхав командир забирати. Забрав і перевіз, переїхав на ній з Дарницького району міста Києва в місто Васильків. Після цього автомобіль не експлуатувався, так як командиру надали туарега, який на обліку військової частини. Недавно цей командир, який є на відео, який дякує людям, коли ми передавали Вольво і Ніву, Андрій, позивний Малиш, телефонує мені і каже, що у нас забезпечення нормальне, машини нам не треба в підрозділ, передає комусь військовослужбовцю, якого ти там знаєш. Ну, в общем, машину можна передати другому, сказав. Я беру цю машину для того, щоб повезти на СТО для діагностики ходової, там масло, фільтра поміняти. Ну, от, подивилися, ходова в відмінному стані, треба замінити колодки, проточити гальмівні диски, заміна масла і все остальне. Поки там заказували ті запчасті, збирали кошти, я переміщався на цьому автомобілі по місту Василькову більше 200 км, я не наїздив. І от вчора check engine затроїла. Не хоче їхати, плаче. Капець. Заганяю сьогодні на дизель сервіс. Перед тим, забув сказати, перед тим, як це було в жовтні місяці 23-го року, коли я передавав Андрію автомобіль, ми встановили на офіційному СТО Volvo нові, ще раз повторю, нові форсунки. Новіші. Нові не буває. 14 тисяч одна штучка, щоб ви розуміли. Заганяю я сьогодні на дизель-сервіс і кажу: козаки, мені одне питання. Ну, діагностика, понятно. І чи можете ви сказати, що ці форсунки проїхали 20 тисяч, тому що за цей всей час, з жовтня по квітень, вольвешник проїхав 20 тисяч кілометрів. То питання таке, чи це нові форсунки, які приїхали
20 тисяч, чи може якесь фуфло сунули. Не пройшло і минутки. Просунки були зняті. І мені сказали з ймовірністю 124%, що це фуфел. У нас украли нові форсунки. Представляєте? Дзвонимо ми на ТСТО, а нам кажуть, так ми откуда знаємо, де та машина була перед тим, як до них приїхала. Тому що нам хтось сказав, що вона 4 дні стояла в Дніпрі і з неї вкрали акумулятор. Так от, дорогенькі мої, я вам силочку скину. Подивіться це відео. Я сьогодні вивчив повністю маршрут, і від машини боєць виходив тільки на заправці купити кави. А так він був постійно в автомобілі. Зняти і украсти акумулятор, йому це нафіг не треба. І форсунки він не мог поміняти. Розкажу вам такий секрет, що коли форсунки ремонтують або реставрують, мастер ставить клеймо, на якому стоїть дата реставрації. Так от, слухайте уважно, автомобіль до вас заїхав 20.04.2024 року, а на форсунках метка реставрації 17.05.2024. Так що в ніякому Дніпрі ніякий боєць, ні на якій тих станцій їх не могли поміняти. От вам оця форсуночка. Не знаю, чи вийде засняти клеймо. Ну, я завтра вам привезу, покажу. 17.05.24. І ще один момент. Тобто ставили ми новіші на офіціалі, як вони, форсунки. А тут дивіться уважно, що ми маємо. Бачите, який тут скос? Рівненький. І тут рівненький. І на цій рівненький. А на цій кругленький. Це зборна солянка. В общем, козаки, верніть награблені мозолісті руки. Іначе буде все згідно чинного законодавства. Це стаття така цікава, називається «В ваших діях є склад злочину». За статтею «Перешкоджання діяльності ЗСУ» від 5 до 8. Якщо завтра не буде форсунок наших, не обов'язково наших, можна не наші, можна нові. Ну, беушні, реставрировані, можете не шукати. Або наші, або нові. Якщо ні, буде 102, 103, 104, заява, прокуратур, батир і поїхали. Так що думайте. Можливо, і це не власник СТО зробив. Це може на цьому СТУ завестись якась криса. Так от, криса, я до тебе звертаюся, що ти урод, із-за такої фуфла твого може загинути людина. Ви зробили військовому тачку? Для чого? Щоб він не доїхав до передової, чи на передовій вона стала? До зустрічі!